У Дніпрі через сильний дощ на житловому масиві Тополь утворилися великі калюжі. На підтоплених дорогах наполовину тонули легкові автомобілі та маршрутки. Про це повідомили мешканці району у Фейсбуці. За їх словами, це відбувається через те, що ливнева каналізація не справляється з опадами. Користувачка мережі Вікторія Полтавченко опублікувала відео, на якому видно, як машини намагаються проїхати по дорогам на житловому масиві Тополь. Інші користувачі повідомляють, що через підтоплені вулиці зупинився громадський транспорт, а деякі водії маршрутки шуток просто кидали автомобілі на узбіччі.